Сьогодні стався резонансний злочин у Нікополі. Серед білого дня невідомі у масках розстріляли іномарку. Є жертви. З подробицями Артур Терещенко. Серія пострілів у місті Нікополі пролунала приблизно об 11:30. Сталося це на перетині вулиці Казанцева та ось цієї – Карла Маркса. Як бачите, за моєю спиною нині працюють оперативники. Вони оглядають білі джилі. Поруч із іномаркою лежать два мертвих тіла. Це чоловіки. Як стало відомо, їх вік 24 та 29 років. За кілька хвилин до розстрілу ці двоє молодих людей виїхали з ось цієї автостоянки. Охоронець Ілля – останній, хто бачив молодиків живими. Твердить, за кілька хвилин до смерті власник іномарки та його приятель помітно нервували. Ну, ці люди, коли машину забирали, вони були в спешці, я вам так скажу. Тобто вони прийшли, спросили, скільки ночі за стоянку. Тобто я сказав 7 гривень, вони мені дали. Швидко пішли, завели машину, розвернулися і уїхали. Тобто навіть двигатель не прогрівали. Втім, уже за 100 метрів дорогу джилі перегородили дві інші іномарки. З салонів легковиків вибігли озброєні люди в масках. За мить пролунали постріли. По-моєму, це був пістолет Макаров і вистрілів було 4-5. Кілери переконалися, що жертви не дихають і зникли у невідомому напрямку. Нині їх розшукують. Зухвалий злочин у Нікополі. В поліції коментують з обережністю. По факту двойного вбивства відкрито уголовне производство. В області введен план перехват. Подозріваємих іщуть. Уже відомо, стрілки пересувалися на автомобілях Lexus та Subaru. Нині саме ці моделі іномарок ретельно перевіряють на кожному блокпості. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.